Ми почали говорити із паном Олегом про внутрішньопереміщених осіб, бо це окрема гілка, якою займається перше медичне об'єднання, і це щотижнево додаткові пацієнти. Ми розповідали про історію дівчини, яка втратила ноги і пальці рук, і вони одружилися з чоловіком Оксана у вашому одному із відділень. Ви відслідковуєте ці всі історії. Що вас особисто найбільше вразило, крім цієї історії з Оксаною? Дивіться, насправді в кожній палаті це драма. В кожній із лікарень, де є дорослі і діти, не можна просто спокійно пройти по відділеннях. Сьогодні я була в 36-річної жінки Катерина з Донеччини. Вона без ноги, без руки, інша рука роздроблена, і вона була вагітна. Уламок їй влетів в живіт. Вона в нас в лікарні з чоловіком і сином, і вона надзвичайно сильна жінка. Знаєте, ми з одного боку всі дуже співпереживаємо, але вони вчать нас в великій такій силі духу, тому що ця жінка, маючи одну ногу, вона все одно намагається якось рухатися, і більше того, вона каже, що вони з чоловіком хочуть все ж таки потім мати ще дитину. Дівчинка 15-річна, яка вивозила із Попасної поранених мешканців, і які прострелили ноги, але Ліза вже стрибає на цих ногах, і вона просто місцева зірка, тому що вона завжди бадьора, натхненна, прекрасна. Ця родина з Краматорська, про яку, яка постраждала на вокзалі в Краматорську, точно вся Україна знає їхню історію, там, де мама з ампутованою ногою і дівчинка Яна з ампутованими двома ніжками. Це все історії людей, які до нас приїжджають, і це ті люди, для яких зараз працює, зокрема, для яких зараз працює наша медицина, наші лікарі, наші медсестри, тому що найменше, що ми їм зараз можемо запропонувати, це якісний медичний догляд і, в принципі, турботу і комфорт. Зараз для них ми маємо організувати прихід перукарів, майстрів манікюру, для того, аби вони трішечки себе краще теж почували і відволіклися від ось цих своїх клопотів. І дуже важливо, що ми їм правда можемо запропонувати якісну медичну допомогу, тому що до нас зараз у нас були класні лікарі, класні спеціалісти. Їх зараз підсилили інші колеги. От, наприклад, сьогодні на проєкті «Запитаю лікаря» у нас був пан Жигулін, це он хірург-мамолог. Да, він із Києва, з приватної клініки, однієї з найкращих онкологічних клінік, приїхав, і це прям топовий лікар. У нас з'явилося відділення онкохірургії, ціле відділення, у нас з'явилися судинні хірурги, інші лікарі. І ми чітко розуміємо, що це ми ще більше розширили спектр цих послуг. Це ті лікарі, яких ви працевлаштували, які виїхали з наших територій, тепер поповнили ваші. Дуже важливо, що у нас є це. У нас є відділення психіатрії і центр ментального здоров'я. Відповідно, всі люди, які приїжджають до нас в лікарню з евакуаційних потягів і потребують, вони ще й психологічно травмовані, до них приходять психіатри, до них приходять психологи, з ними спілкуються, і відбувається ще й процес цей лікування. Що цим людям ще дуже необхідно, так, це протезування і реабілітація. І так, на жаль, ми поки змушені відправляти таких пацієнтів здебільшого за кордон з двох причин. З одного боку, не через те, що якусь частину допомоги ми не можемо надати, просто цей процес, він дуже тривалий, а ми маємо мати вільні місця для того, щоб приймати нових і нових пацієнтів. Зараз дуже добре працює Міністерство охорони здоров'я, команда міністра, тому що налагоджена співпраця із світовими клініками, і наш заклад якраз є одним з опорних, куди приїжджають пацієнти, і від нас ми допомагаємо їм організувати спільно з Міністерством охорони здоров'я поїздки за кордон. От, власне, ви нещодавно організували таку поїздку до Німеччини, 50 осіб. Ну, міністерство організувало спільно з нами, так. Цих людей відправляють туди, і серед них була, до речі, якраз Оксана. Їм забезпечують там протезування, чи це лише процес реабілітації і лікування? Дивіться, реабілітація неможлива в їхньому випадку, коли немає кінцівок. Це має бути, звісно, протезування. Звісно, є домовленості, що держави беруть на себе оплату цього лікування, тобто це домовленості на рівні держав відбуваються. Але ми розуміємо, знаєте, я дуже довго займалася темою трансплантології, розвитку трансплантології. І у нас було в трансплантології гасло «Рятувати українців в Україні». Ми дуже довго відправляли українців за кордон.
Вашингтон, але говорили про те, що тому що це поки єдиний шанс. Але те, що ми маємо зробити, це лишити українців в Україні. От зараз я би говорила про те, що ми зараз відправляємо на реабілітацію, на протезування за кордон. Але наступний крок, який має бути, це все ж таки рятувати українців в Україні, протезувати їх тут і реабілітувати їх тут. Тому що дуже важливо мати хорошу службу реабілітації, і це те, поки слабке місце української медицини, тому що нас бракує в Україні хороших реабілітологів. І тому, окрім того, що ми працевлаштовуємо лікарів, ми працюємо із різними клініками світу, Сполучені Штати, той самий ви згадували, там навіть приїзд Монгомері, так, який з нами оперував, з нашими лікарями, але те, що стосується військової травми. І коли я кажу військова, я не маю на увазі лише військових, тому що військову травму отримують зараз дуже багато цивільних людей. Тому до нас приїжджають дуже класні лікарі з Німеччини, Великої Британії, Італії, ну, Польщі, інших країн. Вони працюють разом з нашими лікарями, вони діляться досвідом і підтягують теж в якихось питаннях наших лікарів. З іншого боку, вони бачать такі випадки, з яких вони вже в своїй практиці в себе вдома, на щастя, не зіштовхуються. І ми розуміємо, що зараз налагоджується співпраця з приводу поїздок в інші ці клініки, тому що те, що стосується, зокрема, реабілітації фізичної, тому що це те, що нам дуже потрібно налагоджувати в Україні. Але крім фізичної реабілітації, ці пацієнти, які до вас потрапляють, для них теж дуже важлива психологічна реабілітація. У вас є якась окрема людина, яка відповідає за запрошення тіктокерів на вимогу малих пацієнтів, які вимагають зірок, за якими стежать. Ну, очевидно, не вдалося домовитися з Джулі, бо вона поїхала в іншу лікарню, і вам швидше за все було прикро. Але це дуже велика частина роботи, щоб організувати оцей процес психологічної реабілітації не лише з психологом чи з психотерапевтом, а і з такими от кумирами, які приходять і дають надію на майбутнє. Ви знаєте, я би мріяла про те, щоб в нас в лікарні була окремо взята людина, яка відповідає за щастя і радість для пацієнтів. Івент-менеджер. Це би було супер. На жаль, з огляду на виклики, які стоять зараз перед нами всіма, ми собі такої розкоші я б в цей час дозволити не можемо, тому всі виходять з того, що вони можуть робити. Тому по своїх контактах, по знайомих, звісно, прислужба, дівчата, які в нас займаються, розказують ці всі історії, працюють найбільше з ними. Вони знають, ну, мої колеги знають про бажання цих діток, я так само, там, і дорослих. Ми, це приходить ідея в голову, а що ми можемо ще для них зробити? А хтось там святкує день народження, давайте про це напишемо. Ви знаєте, дуже багато ресурсу забирає, правда, розказувати ці всі історії, тому що це все емоційно. Не можна зробити, розказати історію, якою будуть перейматися мільйони людей, якщо ти її не пропустив через себе. Тому зрозуміло, що це все спілкування, воно дуже сильно, ну, важко емоційно дається, але все одно дівчата ходять, спілкуються, описують ці всі історії, потім їх бачать колеги, потім їх бачить світ, і люди відгукуються. І інколи буває, наскільки велика кількість людей, які хочуть відгукнутися. Ми змушені перебити, у нас повітряна тривога, ми йдемо в укриття, вам всім, хто нас дивиться, теж рекомендуємо перейти в укриття, подбати про близьких, рідних і подумати, кому у вашому будинку ще потрібно допомогти. Нагадуємо, що ми сьогодні повідомляли і про наявність крилатих ракет в акваторії Чорного моря, про наявність ракет в Білорусі, тому немає ніде безпечного місця, тому обов'язково переходьте в укриття. І ходіть в лікарню, якщо вам треба медична допомога. Пані Ірино, закінчили з вами на тому, як обслуговують, лікують, реабілітують і розважають внутрішньопереміщених осіб в лікарні. Є цифра загальна, скільки вже за цих 3 місяці першому медичному об'єднанню вдалося допомогти цим людям? Це точно більше 2,5 тисяч пацієнтів. 2,5 тисячі, і зараз вони в будь-якому випадку прибувають евакуаційними потягами щотижня. Кілька разів на тиждень прибувають потяги. Останній раз до нас приїхало 21 людина, здається, з Дніпра. Евакуаційного потяга. Так, це таке велике було поступлення пацієнтів. І ми розуміємо, що це ситуація, коли всі лікарі мають, ну, знаєте, коли приїжджає 20 швидких. У нас на червоній зоні це таке місце в лікарні, де збираються всі лікарі, які мають бути задіяні в цьому процесі. Там є все діагностичне обладнання необхідне. Одразу відбувається попередній огляд пацієнта, потім вони роз'їжджаються по відділеннях, по операційних, далі на
до обстеження. І, звісно, ці люди постійно до нас приїжджають, як дорослі, так і діти. І, як я вже говорила, окрім того, що частину з них ми забезпечуємо навіть одягом, тому що люди приїжджають без нічого, або там з якоюсь торбою, все, що вони встигли схопити, це засоби гігієни особистої. Тобто максимально все, що ми можемо зробити, до цього підключається. І так само потім після цього частина з них іде на лікування за кордон, частину ми успішно доліковуємо. Але попри те, ви працюєте далі у звичному режимі, про це і пан Олег говорив, з ваших першочергових планів на сьогоднішній день. Ми знаємо, у вас провели операцію унікальну дитинці, в якої було лише половинка серця і вдалося врятувати. Якщо можна, кілька слів коротко про це і про ваш майбутній проект, чи вже теперішній проект, який пов'язаний з пересадкою шкіри. Так, дійсно, наші дитячі кардіохірурги, команда, яка переїхала з Києва спільно з нашими лікарями, прооперували дитинку простою мовою половинка серця. Це коли друга половинка не розвинулася. Це така операція з досить високим ризиком летальності, 20-25%. Але це була, на щастя, успішна операція, завдячуючи лікарям, не тільки на щастя. І це була перша така успішна операція у Львові. Звісно, попереду цих була дитинка, є дитинка 2 місяці. І попереду у неї ще має бути кілька операцій. Якщо все буде добре, то в дорослому віці на таких пацієнтів чекає трансплантація серця, тобто це не те, що можна одразу виправити, але це шанс на життя, тому що якщо ці операції не робити, то жодних шансів якби бути не може. І це така дуже хороша історія, доказова про те, що дитяча кардіохірургія у Львові і в західній частині України розвивається, і лікарі беруться навіть за дуже-дуже складні випадки, за які не всі далеко заклади кардіохірургії. Це дуже важливо. Так само у нас те, що ви про шкіру згадали, дійсно, це дуже важливий проект для всієї України, не тільки для Львова. В Україні опікова служба поки іще є не на тому рівні, не на якому би ми хотіли її бачити, не на рівні світовому. І через те одним із мінусів наших це була відсутність шкіри посмертної, відсутність банку шкіри. Чому це дуже важливо під час опіків? Тому що коли пацієнт потрапляє в лікарню і має ділянки з опіками, то ці опіки треба закрити. Є варіант використовувати ксеношкіру, це таку свинячу шкіру, але її можна брати лише на кілька днів і там це складно все відбувається. Інший варіант – брати в людини свою шкіру, наприклад, з невражених ділянок. І робити свою аутотрансплантацію. Але якщо важкий пацієнт із дуже великою кількістю вражень і немає звідки ту шкіру взяти, то це означає, що людина не отримує необхідну допомогу. І, наприклад, там рік тому в Києві помер хлопець-айтішник, якому не було навіть 30 років, через те, що він обпікся, облився кип'ятком, і в нього не було ні донора, тому що він не мав рідних, і його не змогли врятувати. А посмертна шкіра, банки шкіри є у всьому світі. Як це відбувається? Коли людина помирає і її рідні підписують документи на згоду на донорство, то зазвичай ми у Львові як мали і в усій Україні, коли люди підписували згоду і ми вилучали серце, нирки на трансплантацію органів. Так само відбувається процес, але із підписом документів на трансплантацію шкіри, але її можна вже брати в людини, яка померла, тобто вона вже там в і підписуються ці документи на трансплантацію шкіри, на забір шкіри, і лікарі із закритих ділянок, тобто тих, які потім там закриваються одягом, беруть тоненький шматок, російською мовою тоненький шар шкіри. І потім її в спеціальних розчинах зберігають і за потреби використовують для пацієнтів. Тобто сьогодні наші лікарі вперше зробили це, і це означає, що ми стали іще на крок більше до якісної допомоги пацієнтам з опіками. А особливо під час війни це дуже актуально, тому що війна, бойові дії, це іще мінно-вибухові травми, опікові травми. А так як в нашій лікарні на Навроцького ми визначили, МОЗ
визначив, що це заклад найвищого рівня надання допомоги з опіками. Наш центр термічної травми і пластичної хірургії, він якраз визнаний таким найекспертнішим закладом в Україні. І ще ми зараз маємо змогу мати цю посмертну шкіру. Це підвищує шанси наших пацієнтів, і пацієнти, які будуть до нас відправлятися з опіками з усієї України, матимуть ще більше шансів на те, щоб одужати. Більше того, ми потім в перспективі цією шкірою будемо забезпечувати інші опікові центри в інших областях України, поки вони самі не почнуть це робити в себе. Не хочеться бажати вам більше пацієнтів, бо це не до цієї теми, але цей проект, цей проект вартий уваги, оскільки в нас війна, і те, що буде збільшуватися кількість опіків, це однозначно, і завдяки таким проектам нам вдасться ще більше людей врятувати і зберегти їм життя і подарувати шанс нам на щасливе майбутнє. Дякуємо вам за те, що ви це робите. Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медичного об'єднання Львова. Дякуємо за розмову. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава. Можна тільки скажу, не відкладайте походи до лікаря на потім. Тобто війна – це не привід відкладати своє здоров'я. Нехай після війни схожу на обстеження. Ідіть на обстеження. У Львові є класні лікарі. Вас чекають в класних умовах, з класним обладнанням. Просто приходьте і обстежтеся.